Троє синочків та одна донечка народилися на світ близько 2 місяців тому. 20-річна мама села Калини Тячівського району Лариса Кушнір. Це її перші пологи. Сьогодні вони вже поїхали додому, зустрічають маму з немовлятами чи не вся родина. Найбільше хвилюється батько. Ми дуже всі переживали. Таке, як кажуть, не було ще в нашій області навіть. Ми дуже всі раді, що народилися здорові, що всі роди пройшли дуже добре. Це у нас перші діти, я буду дуже старатися, щоб вони були щасливі, задоволені всім життям, постаратися, щоб не бути, щоб вони все мали, ні в чому не нуждалися. Я радувати їх кожен день. Такого великого поповнення родина не очікувала. Перший раз, коли я почув, що невістка носить трійню, на першому УЗІ томографу сказали, то я так не повірив. А через 2 неділі сказали, що 4. 4 буде. Я точно вже в шоці був, що така у нас нормально появилися такі хороші діточки. Дуже то тепер ми переживаємо, щоб все було хорошо у них, аби ми їх викохали нормальними людьми, пустили, подняли тих дітей. Та дуже ми раді, зараз їх будемо забирати додому. Дуже-дуже емоції, повно емоцій у нас. Багатодітна мати втомлена та дуже щаслива. Вдома допомагатимуть їй дідусі, і бабусі, ну і, звісно, що татко. Спочатку було складно, тому що я тут була сама. Вони вночі дуже сильно ревуть, ну самому важко. Ще не до кінця уявляю, що аж 4. Лариса щаслива, каже, вже встигла навчитися розрізняти навіть характери малюків. Вони не схожі, вони зовсім не схожі. Ну, як для мене, медсестра каже, що вони дуже схожі. Але в кожного різний характер, риси лиця. А молока грудного не вистачає. На 4 доводиться догодовувати сумішу, та не дивлячись на це, малеча стрімко набирає вагу. Так, дітки вже мають від 2600 до 2800. Вони вже себе гарно почувають, вони в стабільному стані, тільки треба приходити на провірки і огляд. Привітав щасливих батьків і народний депутат України Василь Петьовка. В подарунок від нього родина отримала дитячий візочок та підгузки. Шановна родина Кушнір, від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки хочу привітати вас, вашу родину з таким чудовим святом, народженням малечі, здоров'я вам, щастя, діткам гарно рости, бути здоровими також. На радість батькам. Вітаю. Дякую. І прийміть листівочку вітання від Василя Васильовича Петьовки. Сім'я вдячна медперсоналу та всім, хто їх підтримав, кажуть, діти ростимуть у мирі та любові.